Утім, якось ми неповажно попрощалися з літом, а воно цього року було яскравим, фестивальним і музичним. Одна з вечірок – прем'єра. Перша спроба розкрутити електронних виконавців в антуражі пивного заводу. PLL Music Fest намагався розслабити публіку і крафтовим пивом. І цілою добою цікавої музики. Журналісти «Дев'ятки» не прогавили шансу також побувати на екскурсії, дізнатися секрети приготування пива. Ну і, звісно, потанцювати. Останню суботу літа любителі вечірок у Дніпрі покинули межі міста і відправилися до селища Меліоративне. Там, на території пивоварного центру «Фанатік», відбувся перший фестиваль електронної музики «PLL». Програму розрахували на цілу добу. Дві сцени, більше 30 діджеїв з України, Франції та Швейцарії, фестиваль вуличної їжі та багато пива. День гості могли відпочити на м'яких пуфах, позасмагати під сонцем та послухати легку музику, наприклад, чіл-аут. Ну, він якби створений із деяких подстилів, тобто то якийсь ембієнт, то трошечки даунтемпо і якийсь драм енд бейс, ліквід. Це якийсь такий симбіоз, можливо. Електронна музика не виключає можливості використовувати інструменти наживо. Серед виконавців зустріли і дніпровського бітбоксера. Бітбокс відноситься, во-первых, к хіп-хоп-культурі, является официально п'ятим елементом. Но на даний момент у нас музика міняється і активно в життя входить електронна музика. Поэтому, если раньше все бітбоксери делали хіп-хоп, то в ході розвитку музикальної індустрії сейчас спокійно любой бітбоксер може делать хаус, діп-хаус, драм н бейс, фанк, то есть абсолютно любой стиль. Фестиваль став не тільки розважальним заходом, а й пізнавальним. Гостям відкрили деякі секрети приготування крафтового пива і провели екскурсію заводом. «Фанатік» – зовсім молодий, але найбільший центр пивоваріння в Україні, побудований за європейськими стандартами, повністю автоматизований. Тут виготовляють близько 10 фірмових сортів пива, серед яких і сезонні – медове та імбирне. Основні складові – вода, хміль, солод та дріжджі. Пивовари прагнуть навчити українців культурі споживання пива. Ми дивимося прозрачність і цвіт пива. Цвіт теж визначається по нескольким параметрам. Є теж таблиці в інтернеті, ви можете їх подивитися. І можете порівняти пиво з тим цвітом, який має бути у пива. Більше всього на цвіт впливає іменно солод. Якщо ми візьмемо карамельний солод, то он, пиво буде темніше гораздо. І почувствуєте ви карамельні нотки там. Более жареный солод, вы почувствуете кофейные и шоколадные нотки. Почему я и говорю, что пиво – это конструктор. Вот как вы его собрали, такой напиток вы и получили. По идее, получается сложнее, чем вино. Если так уж. Гораздо сложнее, чем вино. Было интересно просто увидеть, как оно выглядит все вживую, ну и, соответственно, попробовать крафтовое пиво, потому что этот
метод варення пива доволі таки новий і універсальний. Тобто у нас в Україні це конкурентоспособне предложення. Максим – ідейний натхненник та організатор фестивалю. Вже близько 20 років у діджеїнгу. Намагається популяризувати електронну музику у Дніпрі. Організація і організаторство, я взагалі, там, мені це ближче, ніж діджеїнг. Хоча в цьому я теж отримую удовольствие. Це такий баланс постійний, між яким я там балансую. Ти права, там я цим займаюся. Коли я вдома пишу музику, я ще третій становлюсь. Тому приходиться грати в ці різні ролі, але вони всі по-своєму цікаві. Одна із хедлайнерок головної сцени Аліна Паш каже, що участь в X-Factor круто змінило її життя. Це прекрасна школа для артиста зрозуміти, як воно буває, коли тобі дають це, а потім забирають повністю. Після шоу оце от урок теж. Витримати, зрозуміти, куди тобі рухатися і що взагалі робити. Тому я дуже рада, що я там була і я там зустріла купу класних людей. Я вирішила почати із коріння свого, і коріння моє – це Закарпаття, це бабуля, дідуля і на чому я росла. І це були точно етномотиви, тому що вона не все оповита цим. Другу андеграунд-сцену супроводжував досить незвичний вид візуального мистецтва – Liquid Lights – рідке світло в перекладі з англійської. Воно було популярне ще у 70-ті роки. З ним працював на сцені славетний Pink Floyd. Для такого візуального шоу використовують графопроектор, олію та різні види фарб. Путешествую по разным странам, фестивалям музыкальным, вот, работаю с разными артистами, но в основном под такую расслабляющую психоделическую музыку, под эмбиент. Вот, очень хорошо сочетается. В процессе поняла, что это бесконечное поле вообще для импровизации. Можно бесконечно использовать там новые краски разной плотностью. Вот. Ну и приятно смотреть, как люди расслабляются, как бы забывают про какие-то мысли свои, наблюдая за этим. Диджеи поделились своими рецептами хорошего треку. Женя, а что надо сделать, чтобы написать хороший трек? Прежде всего взять и написать. А чтобы взять и написать, что для этого нужно сделать? Нужно слушать много нужно интересной музыки. За компьютер. Короче, нужно наслушаться кайфовой музыки. Наслушаться. Нужно обогатиться чем-то, чтобы потом на какой-то основе что-то вообще начинать делать. Я не маю якогось рецепту. Ви повинні робити це серцем. І якщо ви відчуваєте музику, це хороша музика. Я не знаю. У нас є дует та польський Вовкінг. На самом деле все Вова пише, я нічого не роблю. Це нормально. Я тебе клянусь богом драм-н-бейса. Багато з гостей фестивалю приїхали спеціально на українського драм-н-бейс-діджея та польського. Стала опять дуже популярною, вернулась стара молодість. Меня опять полюбили женщины, ну, уже не молодые,
ходят дети на вечеринки. Ну, и на все фестивали в этом году я много играл, и мне очень нравится. Просто играю, потому что мне он нравится и до сих пор. И для меня он до сих пор интересный. И важно, что он людям нравится. И я до сих пор не превратился, я очень надеюсь, такого пенсіонера, который играет эти драм-н-бейс песни под гитару. Але того вечора та польський, як і виконавиця Юко зі Швейцарії, не вийшли грати свої сети. А ви не будете грати, да, так понятно? Да, ради тебя, друзі, під'їхали. Я приїхав на этот фестиваль. И мне организаторы только что не заплатили деньги и сказали, что я не буду играть, и просто кинули мне на бабло, да. У нас в момент их выступления у нас не было возможности оплатить им вторую часть гонорара. То есть половину мы предварительно оплатили, вторую часть нужно было до их выступления. Ну, за счет того, что количество людей на самом фестивале получилось не супер большим, у нас физически просто не получалось оплатить им. Но с Юкой мы рассчитались, со всеми, и с Юкой, и с Топольским рассчитались на следующий же день после фестиваля. Юка у нас отыграла на автопате в центре, в ночном клубе. Толик уехал, но, собственно, гонорар все равно мы закрыли, никаких задолженностей перед артистами у нас нет с этим. Для нас главная репутация. Мы сейчас, кстати, собираем отзывы о фестивале на наших официальных страницах, то есть любой может зайти, написать, что ему понравилось, что не понравилось. Мы очень много уделяем внимания как раз тому, где они хотели бы, чего хотели бы как изменить, в какую сторону. Мы к этому прислушиваемся. Попри складнощі та прикрощі, організатори не збираються зупинятися. Навпаки, врахують всі недоліки та хочуть уже менше, ніж за рік, провести другий фестиваль. Просто, я скажу, мощний такий поток енергії, який в тебе попадає. Скоріше всього, головне, це якраз от створити от цей уют і хороше взаємоотношення між всіми, скомуніцировати і створити от цей от баланс такий положительний.